Перше питання порядку денного – підтримка постанови Верховної Ради України, в якій йдеться про звернення до ООН, Європарламенту, парламентських асамблей Ради Європи, НАТО, ОБСЄ, ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Зазначене звернення Верховною Радою було схвалене 27 січня цього року і того ж дня набрало чинності. Думаю, не буде заперечень щодо його підтримки. Заперечень до звернення таки не виникло, і депутати його підтримали. Не забракло голосів «за» і за наступний проект рішення. А це звернення депутатів Хмельницької обласної ради до центральних державних органів влади про необхідність внесення змін до чинного законодавства щодо визнання організацій терористичними. Текст звернення опрацьовували з представниками громадськості, які його ініціювали. Ми, депутати Хмельницької обласної ради, звертаємось до вищого керівництва держави негайно зупинити будь-які економічні стосунки з країною-агресором, як на рівні державних, так і приватних підприємств, здійснити диверсифікацію поставок відповідної продукції і, в першу чергу, енергоносіїв, звернутися до світової спільноти з вимогою безумовного виконання діючих щодо Росії санкцій та посилення тиску на неї шляхом введення нових, всеосяжних та дієвих санкцій, аж до повного відновлення суверенітету України. Здійснити заходи щодо надання Україні країнами НАТО потужної високоточної летальної зброї. Здійснити юридичні та інші заходи, які б зафіксували відповідальність Росії за нанесені Україні та її громадянам економічні збитки та майбутньому забезпечити їх відшкодування. Ще одне питання – щодо розроблення програми про захист інтересів та прав учасників антитерористичної операції також обранці підтримали. Ця програма дуже нагальна і підготувати та винести програму на наступну сесію щодо надання допомоги учасникам АТО. Тобто звернутися до облдержадміністрації. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Це про останнє питання порядку денного. Суд зобов'язав Хмельницьку обласну раду підготувати проект рішення про внесення змін до рішення ради від 23 січня 2015 року про обласний бюджет на 2015 рік, яким передбачені виділення коштів на проведення проміжних виборів по окрузі номер 22. Суд також зобов'язав Хмельницьку обласну раду на пленарному засіданні ради розглянути цей проект рішення. Нагадаю, торік, після того, як один із депутатів покинув їх ряди, на 28 грудня минулого року були призначені до вибори до обласної ради. На їх проведення обранці замість 335 тисяч гривень, які пропонувала обласна виборча комісія, виділили 50 тисяч. Вибори не відбулися і були перенесені на 1 березня. Утім, рішення про виділення коштів на їх проведення на попередньому пленарному засіданні депутати знову не підтримали. ОВК звернулося до суду, який задовольнив її позов. Проте сьогодні депутатський корпус знову непохитний. Кажуть, питання нині абсолютно не на часі. Те, що суд відмінив рішення, це не означає, що ми його повинні сьогодні прийняти як рішення сесії. Я, наприклад, заявляю, що ці кошти не потрібно сьогодні направляти на проведення виборів, бо в нас є багато-багато інших проблем і питань у нашій Хмельницькій області. Якщо дивитися фахово, то обласна рада питання вивчила, зареєструвала, виставила на сайті, винесла на розгляд депутатів. І депутати двічі прийняли рішення про недоцільність даного питання. Отож, 0 голосів «за», 6 – «проти», 8 – «утрималися», решта обранців голосування проігнорували. За 0, проти 6, утрималось 7, 48 не голосувало. Рішення не прийнято.